24 липня стався обвал мосту на річці Тересва. На 88-й день після встановлення тимчасової переправи гірська річка Тересва змила її. Рух поки що відбувається у об'їзд протяжністю 32 кілометри через село Нересниця. Однак, за словами місцевих жителів, дорожнє покриття сіл, через які відбувається об'їзд, у жахливому стані. Погана дорога, дуже погана. Треба стільки об'їжджати, аж туди, на Нересницю, а там теж дорога страшна. Нічого не ремонтують, там ями вже такі по коліна і нічого не ремонтують. За словами людей, рівень води у річці зростає після кожного сезону дощів. Тож місцеві жителі навіть не здивовані, що тимчасова переправа не витримала натиску води, яка піднялась після зливи. Місць треба було не загороджувати русло ріки ніколи. Три паводки великі були у нас. І загородили русло річки, і тепер от що маємо. Ти що, не треба було таке робити? Я думаю, що старий треба було зробити. Не. Ця непогода. Дощ, все змило. То й стоїло ожидати. Воно було вже. Ну, вони щось там переробили. Був перший мост, який робили, а потім другий зробили, добрий. Але що? Погода, ну, дощ. А у нас усе так, у нас такі, коли дощі та ураган, кажеться. Боже, така ріка йдеся велика взагалі. Звичайно, ситуація із обвалом мосту потребувала негайного рішення. Проте місцеві кажуть, навіть коли облаштували проїзд, варто було забезпечити належний стан доріг та залатати ями. Не ремонтували взагалі. Та вона вже і тоді була розбита. Вона і тоді була розбита. Що то є ужас один і тут, коло нас ями. Могли зробити, знали, що мус обірвіться. А тепер що? Велика дорога, машини б'ються, дороги погані. Погані дуже. Ні сюди, ні туди, якраз мус розрушило, а тепер не можемо проїхати ніяк. Дорога плоха. Взагалі не ремонтують. Ти знали, що місто аварійний, та не ремонтували об'їзну дорогу. Ще тоді, коли міст обвалився, стало зрозуміло, що тимчасова переправа не найнадійніше вирішення проблеми. І зараз люди кажуть, що використання державних коштів під час війни у державі на такі тимчасові споруди не зовсім виправдане. Я думаю, що вони думають тепер так, вони то змило, тільки будуть по-нову строїти, опять треба гроші давати і так далі. Зробили його тимчасово, але могли зробити щось інше. Треба було зробити якісно. Якісно і все. Українці переконані, що вирішення такої важливої проблеми, як забезпечення шляхопроводу, потребує не тимчасового, а надійного та безпечного сполучення.